Вітаю, шановні друзі, в ефірі програма «Слово депутату». Я Катерина Тригубова, а слово в нашій студії сьогодні має народний депутат України Віталій Купрій. Вітаю вас Вітаю в вас. Нашій студії. Віталій, я знаю, що ви були у блоці Петра Порошенка, так? Чому ви звідти вийшли? Зараз ви входите до партії «УКРОП». Це така досить нова політична сила. З якою метою ви вийшли з одного блоку і перемістилися до партії, і чому ви приїхали сьогодні на Миколаївщину? Ну, я один із представників так називаємо такої дніпропетровської команди депутатів. Я обирався на 29-му виборчому окрузі. Це частина Дніпропетровська, два сільських райони: Дніпропетровський, Петриківський. Займався я більше 10 років правозахисною діяльністю, не вступав там до партії, чисто був, значить, сконцентрований на тому, щоб допомагати людям. І в певний момент побачили мене тоді, я так розумію, і у блока Петра Порошенка, і в адміністрації, яку очолював Ігор Коломойський, і запропонували мені висунути свою кандидатуру саме там. Я був мажоритарний, в партію не вступив, але йшов від блоку Петра Порошенка, оскільки поділяв його програму «Жити по-новому», дуже так позитивно ставився і ставлю зараз до цих тез в цій програмі. Тому після перемоги, я вважаю, впевнена була перемога, оскільки був певний вже авторитет в суспільстві в тому районі. Значить, я підписав один із перших коаліційну угоду, погодившись, що там є терміни такі виконання, там є певні норми, які дуже потрібні суспільству, їх треба впровадити в життя. І одним із перших написав заяву про вступ фракції блоку Петра Порошенка. Але починаючи з грудня, я побачив, що там відбувається, які маніпуляції з законодавством, які порушення прав людей відбуваються всередині цієї фракції, і, знаєте, всередині коаліції в цілому. І мене це дуже стурбувало, як людина, яка перший раз потрапила в парламент. Я абсолютно не очікував, що таке буде. Тому, коли я побачив, як мої колеги готують, і я, значить, намагався готувати бюджет, скажімо, який я вважаю антинародним, антилюдським, оскільки, ви знаєте, там оподаткування пенсій, замороження, індексації заробітних плат, пенсій, багато не таких норм, не боротьба з корупцією, а тільки стиснути, зажати, забрати. І побачив, як це голосується в п'яному вигляді 29 грудня, коли в 2 часи ночі вже депутати не розуміли, потім мені передзвонювали на Новий рік, казали, а за що ми там голосували, і не пам'ятають за що. То я вважаю, що це такий, знаєте, голошоу, в якому багато людей були просто кнопкодавами. Я не така людина, я маю свою позицію, я вже тоді почав подумувати, можливо, треба залишити фракцію. Але рішення, воно трошечки було пізніше. Чому? У нас зараз відбувається конфлікт на Донбасі. У нас гинуть люди, сотні, тисячі людей гинуть. Як можна його зупинити? Як правник, я знаю точно, що є інструменти впливу на російських найманців, які зараз творять беззаконня, творять злочини проти людяності, творять військові злочини. Саме ці злочини розглядає Міжнародний кримінальний суд, так як ми так називаємо, Гаагський трибунал. Цей трибунал, якщо б ми ратифікували статут, який нам необхідно, щоб приєднатися, якщо б ми передали ці всі інформацію про злочини, там би було відкрито провадження кримінальне, і там уже немає ні терміну давності за розгляду, там немає нікого імунітету за те, що можна, значить, будуть розслідуватися. Може бути російський офіцер притягнутий до відповідальності, міністр оборони Росії, Путін може бути притягнутий. Мілошевич, президент Сербії, закінчив там життя, загинув там в камері, помер в камері. Тобто ми багато генералів, які віддавали накази. Про що це каже? І це каже, що у нас є інструмент зупинити це, але чому це не відбувається? Тому що особисто Петро Порошенко заблокував процес ратифікації Римського статуту. Тому що я вносив законопроект, я формував 155 підписів депутатів, третину парламенту зібрав, але зараз це нікуди не рухається. Вже 5 місяців лежить у нього на підписі заява для того, щоб передати заяву до цього Гаагського трибуналу за вбивство, розстріл автобуса під Волновахою, за розстріл тролейбуса в Донецьку, за збитий Боїнг, за розстріли кварталів в Маріуполі, 36 людей загинуло. Президент, Верховна Рада ухвалила передати 9 лютого, 5 місяців президент не підписує. Ну як це можна зрозуміти? Це тільки підігрування на боці Путіна російському агресору. Тому що є певні інтереси і керівництву держави вигідна війна зараз так на Донбасі. Це обурило мене, це обурило багато моїх колег, що це відбувається. Разом з тим, що не йде фактично боротьба з корупцією, що жодна особа не притягнута до відповідальності за вбивство на Майдані, що жодна особа не притягнута до відповідальності за розкрадання, значить, майна і грошей громади від режиму Януковича,
Хоча є зараз інституція заочного засудження. Можна спокійно засудити, зробити режим спеціальної конфіскації рішення суду, передати його в європейські інституції і отримати назад мільярди, які там зараз заарештовані. Чому це не робиться? І для мене було, значить, це дуже визначальне. Тому 9 лютого, коли прийшов на фракцію особисто Петро Порошенко, і він агітував на всіх депутатів, давайте проголосуйте за Шокіна у якості генерального, щоб обрати його генеральним прокурором. Я вислухав його і задав свої запитання. Чи будете ви, чи знайдете там вбивців, той, хто на Майдані вбиває? Ну, цілу низку питань я задав. Президент при всіх публічно пообіцяв, ми це все зробимо. Дайте нам трохи часу. По Римському статуту ми з вами зустрінемось, я поясню позицію. Все цинічна брехня. Нічого не відбулося. Знаєте, ми почекали ще місяць, і нас четверо депутатів. Я, Валентин Дідич, до речі, який зараз візитом в Миколаєві також зі мною, Андрій Денисенко, Олександр Дубінін. Ми вийшли з блока Петра Порошенка, і постало питання, ну, ми хотіли все ж таки і будемо брати участь в політичному житті нашої держави, створити нову партію. Тому ми знайшли ще однодумців, це Борис Філатов. До нас непогано ми ставимося, Володимир Парасюк, ви пам'ятаєте, сотник на Майдані. Є ще там 5-7 депутатів. Ми сформували міжфракційне об'єднання «УКРОП». На базі цього ми тільки 3 тижні тому зареєстрували партію «Українське об'єднання патріотів». І ми зараз їздимо з таким промо-туром до людей, розповісти про це. Ми їх закликаємо об'єднуватись, а у нас «Українське об'єднання патріотів». Ми бачимо собі в своїй команді всіх, хто є патріотом держави, кому не подобається ситуація, яка відбувається в нашій країні. По суті, ми є опозиційними, але конструктивно опозиційними, оскільки ми вносимо законопроекти позитивні. Ми конкретні робимо речі і допомога волонтерству, волонтерам допомагає, допомога цим учасникам АТО, які зараз там потребують. І ми, Миколаєві, до речі, робимо певні кроки зараз при цьому приїзді. І оцей наш приїзд народних депутатів, я думаю, що він направлений на те, щоб створити тут місцеву якийсь осередок, знайти цих патріотів, запропонувати їм все-таки об'єднатися і йти на місцеві вибори, які будуть першим майданчиком, щоб зробити зміни в суспільстві. Тобто, як я розумію, ви не тільки людей залучаєте до членства в своїй партії, ви, можливо, якщо буде таке бажання у когось, так ви і об'єднання, також своє об'єднання приймаєте, якісь групи, можливо, там... Громадських активістів, громадські організації, волонтери. Ми не бачимо, я одразу скажу, кого ми не бачимо з собою. Партію регіонів, однозначно, і колишніх, нинішніх опозиційний блок. Ми вважаємо їх зрадниками українського народу, п'ятою колоною, які підтримують Путіна, не визнають його агресію на Донбасі, ми їх не бачимо в своїх лавах. Також кримінал, корупціонерів ми також не бачимо. Все решта відкрито для розмови. Ми чекаємо на таких людей. У нас вже відбулася сьогодні зранку зустріч з певними активістами. Зараз буде зустріч в більш широкому форматі з широкою громадськістю, де ми відповідаємо на питання. Ну і нас вже запитують, скажіть, а хто буде лідером? Або в партії, або в осередках місцевих. Ви знаєте, ми вивчили такий досвід України, він такий досить сумний досвід, значить, вождизму, такі президентства, інституту президентства за всі часи. Ну, ми не можемо назвати жодного президента, який би вів впевнено країну до реформ, до, скажімо, демократичних європейських цінностей. Кожен намагався або узурпувати владу, або чувара який зводив, або ще щось. Ми абсолютно не, ну, скажімо, не бачимо виходу в вождізмі. І хотіли би, щоб у нас запанував дійсно парламентська президентська республіка. Можливо, на кшталт, як в Німеччині або в Італії, де парламент обирає там прем'єра або канцлера, і президент має чисто представницькі функції. Тому замість вождізму ми бачимо, якщо політрада у нас визначиться, у нас буде технічний голова політради. Скажімо, можливо, він буде обиратися на певний час, на 3-4-5 місяців. Ми будемо змінювати і дивитися, хто найбільш ефективно працює. З іншого боку, ми хочемо таку модель перенести на місця. Тобто, тут також ми не бачимо, що тут буде вождь, оце за нього, на нього рівняйтесь. Будь ласка, сформуйте команду, сформуйте місцеву таку політичну раду із громадських діячів, із там політиків, які вже себе якось нормально зарекомендували останнім часом, і приймайте колегіальне рішення. Але ми розуміємо, що хтось повинен по документам хоча б бути головою, там повинні конференції проводити, тому дійсно певні люди будуть офіційно і членами партії все. Але я бачу, що остаточне затвердження, остаточне рішення щодо процесу інтеграції там голів і все, треба приймати після виборів. Це буде індикатор, як люди попрацювали. У нас нова партія, ми багатьох не знаємо, ми тільки їдемо, знайомимося. Тому завжди є ризик, що певні елементи, як скажімо так, які
реваншистські, десь перефарбувалися і десь будуть намагатися до нас також потрапити. Можливо, для того, щоб підірвати знутрі партію, щоб знизити рейтинг. Тому, якщо ми це побачимо, не дай Бог, будуть рішучі дії, і ми закликаємо навіть громадськість виявляти серед наших активістів таких людей, повідомляти. Ну і по-друге, якщо людина неефективно працює, все також після виборів або в процесі вже буде видно тоді, на кого нам покладатися, хто може тут очолювати громадську думку і все. Тобто процес я однак взагалі збудував загальну картину партійного будівництва нашого. Хтось потрапить на зустріч з широкою громадськістю, хтось ні, але хтось після нашої програми зацікавиться саме діяльністю УКРОПа. Чи є, можливо, сайт в інтернеті, щоб подивитися, щоб відповідно дізнатися інформацію про те, де в Миколаєві можна зв'язатися з вашими представниками? Скажіть, будь ласка, якщо як він називається? Перше питання. Ну, оскільки є УКРОП, то сайт має так і називатися. Так. Поки що такий домен ukrop.com.ua. Поки. Можливо, укроп.ком також працює. Оскільки ми дуже швидко це робимо, ми не маємо часу гаяти, то що вибори на носу, тому сайт ще поки що не готовий, але там є анкета. Одразу ви заходите і можна анкету цю скачати і сказати, ким люди себе бачать в нашій команді, якщо бачать. Для мене важливо, щоб люди не тільки скачали, а щоб вони побачили, з якою ідеологією ми йдемо. Я хочу на цьому трошки сконцентруватись. Ми бачимо себе як правоцентристську партію. Тобто, центристська – це означає більш ліберальні цінності, це свобода слова, демократія, пошана до прав людей, верховенство права, зменшення обмежень підприємницької діяльності, підтримка середнього класу, а не олігархізму, це демонополізація економіки, це все базові цінності. Чому вправо? Право – це більш патріотично, тому що країна знаходиться в стані війни. Нам треба підтримувати територіальну цілісність, незалежність України. Тому ми бачимо, перш за все, до нас, щоб зверталися, там, або волонтери, або хто воював в АТО, люди, які підтримували революцію гідності. Оце саме бойовий кістяк, на кого ми хотіли б спертись. Але ще раз хотів сказати, що оскільки багато людей, можливо, ми не зможемо за короткий час дізнатися про них, тому ми впроваджуємо інститут прихильників, а не членів партії. Членів партії буде дуже маленька кількість. До кінця виборів люди будуть в статусі прихильників, ми будемо залучати їх на громадські роботи, вони будуть свої пропозиції давати, вони будуть брати активну участь в формуванні програми партії. Я вам тільки що розповів за ідеологію, але програма партії, вона ще не сформована. Завдання наше зараз, я відповідаю в партії за партійне будівництво по всій Україні, наше завдання – проїхати по всім областям, у всі регіони, почути людей, зібрати те, що їх турбує, всю інформацію, і якось її узагальнити, і розробити програму, з якою вже піти на місцеві вибори. То я вважаю, що зараз розмовляти, там, як ви відноситесь до цього трохи передчасно. І тому от зараз проводяться такі зустрічі. Добре, я сподіваюся, що наші телеглядачі сприймуть цю інформацію. І всіх запрошую, пан Віталій, до партії. І, можливо, щось добре з цього і вийде. Залишається у нас ще час, тому давайте перейдемо до того, що відбувається зараз. Дуже такі резонансні рішення просто влітку і рішення Верховної Ради, і президент підтримав, не підтримав. І от одне з таких, що просто збурило суспільство, і просто люди зараз обговорюють це там в кожному майже домі. Причому і ті, хто має стосунок до цього закону, і ті, хто не має цих кредитів, так, я кажу про закон про реструктуризацію цих валютних кредитів, валютних боргів. Що це? Я вважаю, що тут була така величезна помилка зробити так все для всіх однозначно, це все рішення перерахувати. Якщо людина постраждала, якщо людині нема за що там, де жити, за що їсти, все, це окремий випадок, можливо розглянути через призму соціальної допомоги, конкретної, адресної. А не те, що зараз відбулося, тому що от я теж брав кредит. Я був підприємець, я колись взяв квартиру, навіть під предвласні нужди, взяв квартиру, і в 2008 році я вже не зміг доларовий кредит платити. Я вам скажу, я віддав квартиру банку, мене не було де жити, 2 роки я жив на зйомних квартирах. Я пройшов через це, я просто розумію. Таких, як я, дуже багато людей. Ну, тоді виникає якось таке запитання, а чому нам не перерахували? Чому ми були змушені все втратити, піти якось через такий режим банкрутства, може так сказати? І не дуже приємна ситуація. А ще, якщо є загроза, що це на бюджет якось буде впливати, що це платники податків будуть платити, тоді треба розуміти, що це пенсіонери постраждають, що це постраждають перші люди, які працюють, які не брали кредитів. І це, можливо, розбалансує суспільство, вносить якусь
ну, деструктуризацію. Я особисто не голосував за цей закон. Дивіться, ну це така вже, ну, такий меседж, скажімо так, про те, що якщо це повториться, тому що, ну, ми всі пам'ятаємо ту дуже гарну рекламу, коли людей просто говорили про те, що, ну, це надзвичайно добре, це гарантія від держави, від Національного банку, і ніколи нічого ви ніколи не постраждаєте просто. Що можна зробити для того, щоб таке не повторилося? Щоб люди не брали валютні кредити, я трошки не зрозумів. Ну, так, щоб взагалі-то їх не пропонували, тому що, ну, трохи нечесно. Ну, тому їх не що, пропонують вже. Так, вже але, не пропонують, але все ж таки, можливо, через 5 років, коли все це так хвиля спаде і всі забудуть про те, що це такі ризики, можливо, знову з'явиться реклама і той же Нацбанк, і ті ж банки будуть говорити, що це надзвичайно добре, на все нормально. Давайте трошки з іншої позиції. Подивимося, от зараз дуже великий курс долара. Там євро, валюта, обіцінна грошова немає одиниця. Гарантії, що це не повториться. Да, але а чому немає? І тому, не тільки тому, в Україні, що не і в світі, ні, тому, що давайте за Україну. Чому в Україні таке відбулося? Чому немає принципу невідворотності покарання за вчинений злочин? Пані Гонтарева, голова Національного банку України, 2 лютого я і мої колеги по міжфракційному об'єднанню депутатський контроль, ми внесли постанову про зняття її з посади, притягнення до відповідальності за махінації з реструктуризації банками, де там дуже багато вкладчиків втратили свої депозити, не за зрозумілими схемами вони там банкрутились, ці банки. Ми внесли, просили, давайте проголосуємо, давайте звільнимо. Пан Гройсман не поставив порядок денний, проігнорував. Що відбувається? Через декілька днів, лютий місяць, згадайте, курс починає з 11-12 до 40, потім вниз. І якщо ви на кінець місяця берете статистику, будь ласка, скільки було продано коштів на міжбанку і за яким курсом? І оцей місяць ми прорахували, і скільки треба тепер гривні, щоб ті ж самі валютні контракти проплачувати? 50 мільярдів гривень було просто вимито з грошової системи України. Хтось збагатився на 2 мільярди євро. Афера, не злочин. Щоб ми написали злочин президенту, написали генеральному прокурору. Нуль реакції. Конституція визначає, відповідальний за стабільність грошової одиниці України є Національний банк України. Закон про Національний банк України, стаття 19, визначає особисту персональну відповідальність за нездійснення покладених повноважень, вона покладається на голову НБУ. Це пані Гонтарева. Чому її, як мінімум, не звільнив президент? Це його креатура, це його повноваження. У нас виникає питання, можливо, поділилася, розумієте? Це було на замовлення. І витрачає зараз оці кредити, оці курси, оці ціни втричі, які сягнули спершу. Мені кажуть люди на зустрічах, чому, скажіть, чому так ціни піднялися? А ось тому і піднялися. Що у нас за рахунок махінації відбувається просто обкрадання народу дуже, дуже серйозне. І, на жаль, воно в тих же масштабах, як і при Януковичі. І нічого не змінилось. Мільярдні оборудки. Ну, це дуже сумно. І так здається, що депутати що не мають впливу зовсім. Ну, про те, що ви говорили, так ну, давайте ви за депутатів. Давайте так, за депутатів. Да, ми єдине депутатське формування міжфракційне, яке заявило про свою опозиційність. Єдине. Ні «Самопоміч», ні Ляшко, ні «Батьківщина», ну, «Народний фронт», БПП, зрозуміло. Ті, що зараз критикують там президента, там прем'єр-міністра, ну, ці дві фракції, що входили, виходили, вони виходять з парламенту в знак протесту, через 5 хвилин заходять, потім перетерли десь там щось там домовились, перепродали посаду міністра, заробили на цьому. Вибачте, якщо ви в коаліції, ви несете відповідальність за те, що відбувається в країні. Якщо не виконується коаліційна угода, тільки на 10% виконано, 5% не працює, половина цього не працює. Що треба робити? Або наполягати на її виконанні, ставити ультиматуми, або виходити і займати опозиційну позицію. Але зараз, розумієте, весь склад коаліції, тим ми відрізняємося, що ми зараз ми не несемо відповідальності за їхні дії, але ми пропонуємо те, як змінити ситуацію. Одна із останніх пропозицій була наша, я один співавтор законопроекту боротьби з корупцією, щоб дати людям право, щоб вони могли записувати на аудіо-відео, як те, як чиновник вимагає з них хабаря, іти потім в суд і без прокурора відкривати кримінальне провадження і судити цього чиновника. Ми протягнули, я вибачаюсь, президент наклав вето, і цього закону більше немає. Ну, але ж будемо сподіватися, що нове політичне об'єднання, яке от просто щойно з'явилося в нашій Україні, ви щось зміните. Удачі вам в цьому. Добре. Я дякую за те, що
якщо ви прийшли до нас, приїжджайте до нас, приходьте до нас, донесіть свою позицію. Будемо регулярно. До наших Дякую. Телеглядачів, до миколаївців і всієї України. Дякую вам. Дякую вам. Дякую вам, шановні телеглядачі, за те, що ви залишаєтесь з нами. Хай так буде і надалі. І я прощаюся з вами. До наступних зустрічей на телеканалі Миколаїв.